Про цю аварію говорить вся Україна. Близько опівночі у Київській області представницький Міцубісі «Галант» збиває двох хлопців, обох на смерть. Одному було 22, другому – 24. Водій іномарки – міліціонер. Цей факт сьогодні підтвердила прокуратура. Інформація про те, що за кермом іномарки був працівник спецпідрозділу ДАІ, з'явилася випадково. Чоловіка впізнали свідки аварії. Кажуть, він місцевий, раніше працював у ДАІ, пізніше перевівся в елітний спецзагін у Києві. Як сталася трагедія, бачив один єдиний свідок – Петро. Він працює на будівництві біля траси. Каже, автомобіль на величезній швидкості наздогнав мотоцикл. Від страшного удару хлопці перелетіли через машину, а байк протягнуло ще метрів зі 100. З нього лишилася груда металу. Але найдивнішою була поведінка кермувальника вже після ДТП. Та йому по барабану було тому водію. Він дзвонив і питав, що робити і що це. Він просто консультувався, йому люди з тої сторони об'ясняли, що потрібно зробити. Він відбив плафон цей, що залишився. Там ще кусочок залишився, такого кріпіжа залишився, маленький кусочок. А де все інше? Тобто він його міг забрати? А він обдирвав, може забрав, може викинути, то і все. 26 метрів вони проніс їх він на своєму капоті. На машині в мотоцикл влип просто туди, а потім вже він кинув, ну, коли мотоцикл упав, він вже сунув далі. Маса крові і мозгіри розтягнуті по асфальту, типу хтось щоткою протягнув. Кусок черепної коробки лежав прямо тут возле асфальту. Водій легковика з місця пригоди зник. Він зняв номерні знаки і зник. Але міліція вранці його вже знайшла. Ним виявився місцевий мешканець міста Переяслав-Хмельницька. 1973 року народження. Врешті, після аварії правоохоронця забрала інша машина, чоловіка повезли у лікарню. У нього раптово прихопило серце. Але там довелося дути в алкотестер. Чоловік був нетверезий. Він проходив обстеження і прилад показав 0,3 проміли. Наразі справу розслідує прокуратура. Правоохоронець удома, його нібито звільнили заднім числом. Про підозру ще не оголосили. Прокурори чекають результатів численних експертиз. Запобіжний захід чоловіку теж не обрали. Він не тікає і співпрацює зі слідством, але на контакти з родичами загиблих не йде. Сьогодні поховали Олександра, завтра черга Василя. Я думаю, що тюрма для цих людей – це не покарання. Довго він там просидить. Хоча я маю сумніви, що він туди навіть попаде, але я б йому побажав те, що пережив мій брат в момент удару, і те, що пережили ми, коли його хоронили. За словами прокурорів, покарання даїшник, колишній чи діючий, не уникне. Йому загрожує до 10 років тюрми.